на дотик колючий. Прежде всего, он очень дерзкий. Это будяк. Він асоціюється в мене з помаранчевим кольором. Значить, я це бачу так, голубий фон. Напевно, у нього в руках були б вили. Це очевидно. Це сільськогосподарське знаряддя є його 100% асоціація. Отакий голос, знаєте, такий. Раз і все. І можна було б його вирвати, але на українському городі нам потрібні різні рослини. Сьогодні козирне життя на дачі в українського політика Олега Ляшка та його дружини Росіти. Ну, ми до вас не з вилами, але не з порожніми руками. Ми з портретом. Ну, як бачите, без вил не обійшлось. Може, в кабінеті в себе в Верховній Раді повісити? Ну, а чому ні? А? Ні, хай на кухні, щоб апетит наганяв. Олег Ляшко – найепатажніший політик на українському небосхилі. Хлопці, пропустіть нас до машини, будь ласка. Він заробив собі славу гострим язиком, неординарними вчинками та народними фразами на межі пристойності. Старий пердун, он... З чиновниками різного рангу Ляшко розмовляє по-простому. Я питаю, це на зарплаті такого живота відів? А мордяк отуде відів? І завжди має при собі справжні селянські вила. Натуральні вила в гною робочі. Сьогодні у козирному житті. Завдяки вам, бачите, у трусах кожух. Де політик Ляшко тримає свою політичну зброю? Вило отак треба тримати. І як власноруч зводить будинок своєї мрії? Перше, що я побудував в своєму житті, це туалет. Дачні традиції. Тропива ти моя, тропива. Сімейні спогади. Перша моя дівчина Алла була. Ох і гаде. А Росіта – це вже моя третя, а може четверта. І несподівані одкровення. Ми з Росітою сексом на полу займалися. На дачі Олега Ляшка. Якби я вам сказав, чим я її завоював, я краще про це говорити не буду. Ну, це друга передача. Це не елітна конча заспа. Бачите, у трусах кожу. А село зовсім неподалік від Києва. Чуєте, їде електричка? Це надихає. От, да, от знайшла, де купити трусів. Саме тут, 8 років тому, родина Ляшків купила ділянку землі аж з двома будинками. Перший переробили з колишньої літньої кухні. Скажете, що це кухня, як будинок новий. І ще рік тому це було точно таке, як оце, розвалюха. Другий – двоповерхова споруда, в якій вже кілька років триває ремонт. Окрема кімната для дитини має бути, бо донька росте, їй вже в цьому році буде 12 років. Тому оце її кімната? Ні. А де? Там? На второму этажі. Тут є ще второй этаж? Ну, звісно, да. Обалдеть. Це буде гостинна і кухня. Санузел, гардеробная, еще что-то. То есть это рабочий этаж такой. Ну, кабинет Олега Валерьевича где-то в уголочке, где-то там. С окошком, как Ленин. Будинки стоять при дорозі. Тому дуже цікаво, де ж паркан і ворота? Отож, оце я в Росіти теж питаю. Поки я їжджу на війні, вона тут знесла забор. От стояв нормальний штакетник. Да. Для чого ти його зняла? Чим він тобі заважав? Рішила поміняти, що теж треба міняти в житті. Ясно. Поміняй чоловіка. А що тут буде? Які плани? Ні, ні смисла. Чоловіка нема змісту міняти. Правильно. Слишком поздно. А чоловіки це як коньяк. Чим старше, тим краще. Да, а і жінками це, знаєте, була дівчинка персик, стала бабушка курага. Персики та курагу господарі цього подвір'я збираються вирощувати у власному садку. В майбутньому. А вам взагалі от не тягне до землі? Тягне, ну ніяк не затягне. Бо в основному літаю десь там зверху. Або в Верховній Раді, або на фронті, або ще десь. Але наразі тут суцільний будівельний майданчик.
А це що? До речі, розсік, що в них колеса спущені чи що? Спущені, де. Оце так депутатський автомобіль. Я, звичайно, міг би збрехати, що це мій автомобіль, на якому я їжджу, да? Але я не буду цього робити. Це автомобіль будівельників. Ага. Це що в нас, шестерка, ні? По-моєму, так. Да. А ви самі, до речі, водите авто? Звичайно, з дитинства. Перша моя машина був ЗАЗ. Де гроші взяли? Заробив. В колгоспі. Потім статті писав. Я коли в 90-му році закінчив школу-інтернат у Борзні, у мене на рахунку було 2000 рублів. Це величезні гроші були на той час. Величезні за тих часів гроші юний Ляшко примудрився заробити, навчаючись в інтернаті. В дитячому будинку він опинився ще зовсім маленьким. Так склалися життєві обставини. Коли мені було 2 роки, батько кинув мою маму, і вона не мала можливості мене утримати, і вона мене віддала в Прилуцький дитячий будинок. Ну, вона не винувата, вона родила мене в 19 років. Її батько подонок кинув, залишив її одну. З малою дитиною. Вона без роботи, без житла, без нічого. А з батьком спілкуєтеся чи ні? Ні. Я ніколи його з того часу, як він кинув мою маму, я його ніколи не бачив. І не хотів? І не хотів, чесно кажучи. І навіть не пам'ятаю його. В дитинстві малий Ляшко вчився у 3 інтернатах. Змінювати місце навчання доводилось через зухвалу поведінку. Із дідома Прилуцького мене відвезли в Яблунівський інтернат. Я там вчився до 6 класу, потім мене вигнали звідти. Чого? А я був дуже грамотним. Багато питань задавав. А коли вчився у старших класах, пройшов перші селянські університети. Працював скотником. Скотник – це дуже відповідальна посада. Це пасти корів і телят. Щоб вони не виздихали, щоб було молоко, щоб вони росли, щоб було м'ясо для людей. За цю роботу в колгоспі платили небагато. Але, як для вихованця сільського інтернату, Олег непогано заробляв. Зі мною собака був, мальчик малий, чорнявий. Він розумний був, аж страшно. Пішла корова кудись у шкоду, чи в кукурузу, чи у жито. Мальчик, а ну піди чортяку заверни, он побігла. Мальчик пішов, гав-гав на неї, назад до стада завернув. А я сижу і дивлюся, як він ганяє, пасе. А гроші мені йдуть. За канікули малий Ляшко примудрявся накопичити до 300 рублів. І так 3 літа поспіль. Плюс кілька хитромудрих комбінацій, і от тобі перший, не новий, але все-таки автомобіль. Ну, якраз перед цим обвалом рубля я купив цю ЗАЗ. ЗАЗ, як же вона називалася? Запорожець. Запорожець. Це була моя перша машина. Це, звісно, не ЗАЗ, але й «Жигулі» навіяли Ляшку ностальгію за тими часами, коли він ще не знав, що таке «Рендж Ровер». Слухай, а де вони ключі діли? В нужном місці. Обалдеть. У машини спущене колесо. Страховка є в когось, нема? Не працює ключ запалювання. Слухай, тут як ключ вставляється взагалі? Слухай, він не вставляється. Как-то нежно, нежно попробуєш. Да я ж питаюся, нежно, і нежно, і не нежно. Але хіба такі дрібниці можуть зупинити Олега Ляшка? О, уставив. Так, а де задня передача, хто знає? Ні, це передня. А де ж задня? Щупай. А, може отак? Короче. Зараз я знайду, зараз. Так, розійдіться. Ну ти не забудь, якщо що, строїтелю купиш машину. Предупреди. Йо, все рівно. Обалдею. Пропивати моя, пропивати. Там нельзя виїжджати. А, ну не виїдем. Боже. А? Ну, конечно. Не виїдем? Ну, конечно. Ну що, проїхав? Олег Валерійович, як відчуття? Я правда нормально, правда, не знайшов задньої передачі. І ручка відпала. А? І ручка відпала. І ручка відпала. Ну нічого страшного. Згадав молодість. Достатньо.